Всім доброго дня. Сьогодні хочу зробити огляд ось такої модельки Ford Transit. Почнемо з коробки. Вона запакована в таку коробку. Тут практично написів нема ніяких. Яка це фірма, що? Пише тільки зверху нова генерація Ford Transit. По боках знак Ford, логотип. Тут і тут. Тут написано німецькою мовою. Тут знизу тільки є одна назва, пише Paul's Model Art. І німецька адреса Німеччина. Зроблено в Китаї. Ну, по цій назві можна сказати, що це теперішня фірма Mini Champs. Це його стара назва Paul's Model Art. І ця модель дилерська, тому що в серійних не така була упаковка. Це модель на замовлення дилера, тому така проста коробка. В яких руках вона зроблена, я точно не можу сказати, тому що це не нова модель, вже декілька років назад випущена. Хто може знає, точно може доповнити, то будь ласка, напишіть в коментарях під відео. Чому я так кажу? Тому що тут пише нова генерація Ford Transit, а сама ця модель вже на теперішній час застаріла. Тому я думаю, що це вона вже випущена декілька, 5, можливо, більше років назад, ця модель. Якщо, будь ласка, напишіть. Ось зараз ми її розпакуємо і подивимось. Це пінопласт запаковано таким суцільним куском. Такі спеціальні виямки для пальців. Можна виймати. Ось такий суцільний кусок пінопласту. Тут є виріз під дзеркало бокове в пінопласті. Гарно зроблена упаковка, така щільна. Модель так міцно затиснута. Ніякого руху, ніякої вібрації немає. І тут така папірець і підказка, як виймати модель. Бачите, намальована рука і пише німецькою мовою. Так, брати, витягати. Будемо пробувати. Щільно, так запнута на пласті. Вийняли модель. Тут ще ззаду така фонова картинка. Цей наш Ford їде по трасі. Сама моделька в блістері. Опускається. Виймається з блістера. Так, що я скажу? Гарна моделька. Легко впізнається справжня марка машини, модель. Дуже подібна. Гарно зроблена. Гарно пофарбована, ніяких плям, ні підтікань, нема нічого такого. Так, давайте подивимося. Фари
Кремо зроблені, таке прозоре скло, гарно зроблено, повороти видно жовтим кольором. На капоті намальований логотип Ford, значок. Дзеркала окремі, детальки. Диски коліс з прорізами, гарно видно. Дверна ручка і замочок на дверях профарбовані. Дзеркало має таку блискучу поверхню. Гарно зроблено, як справжнє. Тут напис «Транзит». Що нам де видно? Щось не хоче фокусуватись. І видно салон. Гарно деталізований салон. Кермо. На кермі також є логотип Ford, видно ось. Салон, там які гарно пророблені всі там детальки, кнопочки. Все гарно видно все. Сидіння. Салон такого сірого кольору. На горі антена ось тут є. Окрема деталька. Так, ззаду в нас стопи, окремі детальки, вони гарно позначені, на три кольори розділені. Стопи, задні хіди, повороти. Ручка, дверна, замочок, підсвітка номера профарбовано. І є напис «Транзит» і логотип «Форд». На задніх дверках щітки є для очистки скла. Гарно зроблена, досить гарна моделька. «Мінічамс» – то одна з кращих фірм, які робить дуже гарні модельки. Тут також бокове дзеркало. Навіть є ще воно розділене на дві частинки, таке знизу ще маленьке випукле є. І воно таке, як справжнє, бачите. Воно, певно, фульгарне наклеєно таке. То на дверях ручки профарбовані. Зараз салон глянемо. З цього боку вже. Гарно зроблено. Так, дно давайте подивимося. Дно дуже гарно пророблене. Якісне. І тільки ось тут на дні пише, що це міні-чампс ось тут. Ще пише та стара назва. Paul's Model Art. І знизу міні-чампс. Так на коробці ніде не писав. Тут пише Made in China Ford Transit. Масштаб 1 до 43. Як я казав, дно зроблено гарно. Я б сказав, дуже гарно. Запаска ззаду. Глушник зроблений, виділений окремим кольором срібним. Видно гарно задній міст, карданний вал, ресори. Передню підвіску видно гарно. Там двигун над нею видно. Все досить гарно зроблено. Гарна моделька, мені сподобалась, дуже якісно. Давайте ще подивимося її ближче.
Хочу ще вам для порівняння показати Ford Transit від De Agostini з поліцейської серії. Поліцейські машини світу, бо така була. Ось в мене є такий Ford і дуже велика різниця в якості. Від De Agostini більш простіший, не так якісно зроблений. Ось можна подивитись. Знаєте, тут видно поворотники, гарно все. Тут вони просто білі, не розділені. Нічого. Так, давайте з боку глянемо. З боку тут так само краще. Тут є напис «Транзит» з боку. А тут нема такого, простіше, салон чорний і не так якісно і деталізований. Давайте ззаду глянемо. Щиток заднього скла нема на дверях. Ось написи «Транзит» нема, стопи, порівняйте, який тут стоп. Бачите, «Мінічемс» набагато кращий. Йде дно, яке, дивіться, в «De Agostini» просте. Тут все є позначено глушник і все. Дякую за увагу, пишіть коментарі. До нових зустрічей!